То ніхто поки до кінця агресію проти держави України з боку Російської Федерації не припиняв, не припиняє і не збирається припиняти. Вона, да, за інтенсивністю стала менш інтенсивною, але це рівно настільки, наскільки у нас, на мій погляд, пройдуть вибори. Тобто вибори сьогодні – це те, після чого Російська Федерація, на мій погляд, буде передивлятися свої оперативні плани застосування сили, в тому числі в ракурсі диверсійно-розвідувальної групи, в ракурсі проведення спеціальних операцій і врешті-врешт, якщо це буде необхідно, в ракурсі застосування повної сили, яка рано чи пізно, на мій погляд, якщо позитивних зрушень самої Російської Федерації не відбудеться, може прийти і привести її до цього. Сьогодні ми бачимо, що Путін фактично робить дуже непогану річ. Він обкатує сьогодні свої військово-повітряні сили тільки в Сирії. Люди психологічно звикають льотчики до війни, люди психологічно звикають льотчики до вбивства мирного населення, банд формувань, військових, роботи по, будемо казати, наземним цілям. Це закономірний, будемо, шлях, яким йде вище військово-політичне керівництво з метою знайти гідних людей, призначені їх на вищі військові посади, задля того, щоб проти провадити певну широкомасштабну якусь операцію або використання їх для певних політичних амбіцій. Пане Ігорі, дякую. Щодо широкомасштабних операцій, ви сказали, що сьогодні Кремль буде спостерігати за наслідками місцевих виборів в Україні і сказали, що за певних умов може йтися про застосування повної сили. За яких умов буде застосування? Ну, давайте так. Якщо, наприклад, вибори відбудуться не тим чином, як хотілося б Російської Федерації. Якщо демократичні сили переможуть і в Донецькій, і в Луганській області, якщо ми побачимо, що посередок крупного олігархічного капіталу не переміститься в Запоріжжя, ви знаєте, кого я маю на увазі в першу чергу, якщо ми не побачимо, що Дніпропетровськ не стане знову під егідою, будемо казати, певним чином людини, яка ісповідувала принципи партії регіонів, Дніпропетровськ я маю на увазі, от Миколаїв, Херсон, ви ж подивіться, що відбувається. Сьогодні виходять знову з тіні всі ті люди, які фактично в партії регіонів і іноді в ДНР, ЛНР виконували далеко, будемо казати, не привабливий для